Перед початком чемпіонату дівчата розігрівають м'яз, налаштовуються духом та зосереджуються на змаганнях. Юлія виступає за донецьку збірну. Займається водним поло вже 20 років. Спорт для жінки вже давно став стилем життя. Во-первых, я помимо того, що граю, я ще й тренирую команди. Поэтому для мене это важно. Как бы это игра, это азарт. А це Дар'я. Вона грає за команду Дніпра. Дівчина вже 5 років є воротарем у команді. Водне поло для неї вже давно перестало бути просто хобі. Я вже займаюся дуже багато років водним поло. І для мене в майбутньому перспективі я бачу, щоб бути тренером або грати за границей, за іноземні клуби. Це вже 28-й чемпіонат України з водного поло. Цьогоріч змагаються 4 збірні від Донецької, Дніпропетровської, Київської та Харківської областей. Окрім того, що команди прагнуть першості, учасниці ще й намагаються показати себе. Бо кращих спортсменок серед юніорів запросять до національної збірної. Просматриваємо кандидатів в збірну команду України по водному поло, тому що зараз юніорки будуть грати в цьому році, відбір кваліфікації. Тому ці змагання дуже важливі для всіх, для тренерів і для ігроків. А тим часом дівчата тренуються щодня та намагаються робити все, що від них залежить, аби здобути омріяну перемогу та ще й потрапити до національної збірної. Надежды, конечно, всегда большие. Стараемся, игра тяжелая, но мы не расслабляемся, стараемся работать по максимуму. Мы всю жизнь готовимся ко всем соревнованиям, у нас нет ничего, ни перерывов, ну только разве что летние каникулы, а так у нас постоянные тренировки. А вже після сьогоднішніх змагань команда готуватиметься до чемпіонату Європи. Марко Ручка, Ігор Любарщук, новини 11-го телеканалу.